Сегодня мы пришли в школу магии и волшебства, Кристинушка. Что-то будет, в общем, какая-то веселая, интересная наука. Опа! Какой нам этаж, Кристинушка? Третий? Да. Куда это мы поднимаемся? В облака? Уже началось, смотри! Вода выльется! Кто думает, что вода выльется? Мы накрываем! Вода у нас не выливается! Напевно, всі вважають, це чари чи наука, як ви думаєте? Як ти всі сидиш на тебе, де ж атмосфера, на всіх нас тисне, тисне, тисне. Подуй. І завдяки явищу атмосферну шовіску, де ж наш не відліпає цей папір. Так. А ну-ка, де? Зосереджуємо свою увагу і... Наливається вода в канал? Наливається, так? А чи буде вона виливати? Бульбашки, бачите, маленькі там такі. От, а ну дивимося. Ну що, вода наша не виливається. А, є водичка? То вона, можливо, трішки вправні. Ну, бачиш, не треба, дивіться. Є вода. І ти гей. Ну, наша чаклунка переконує, що це все чари і чародійство, а я впевнена, що це наука. Ще разочок, ще помало, ще разочок, один, два, три. Ай, ні, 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 ні
І давайте нам музичку, бо в нас же тут полізла мильна каша. Кристинушка, ну как тебе сегодня школа магии и волшебства? Понравилось? А что больше понравилось, наука или магия? Мыльные пузыри. Мыльные пузыри, здорово, мне тоже они очень понравились. Всем пока, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока, спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки.